Усім мої вітання. Зима, січень, і в сьогоднішньому відео про ремонт культиватора КПС-4. На даному етапі знято все, що потребує ремонту. В основному це кріплення борін. От. І була тут одна проблема. Вирівняв лапу одну. А загалом все в більш-менш нормальному стані. Залишається замінити кілька стрілок. В передньому ряді задній ряд я міняв десь рік тому. Тут все в доброму стані. Тут все готово для того, щоб пофарбувати раму, а решта деталей, борони і кріплення я буду фарбувати окремо. Ну, оскільки зараз сніг, холодно, то фарбувати, звичайно, на вулиці ніяк не вийде, тому будемо фарбувати в майстерні. Культиватор доволі старий, але свою роботу виконує, і в мене до нього нема ніяких нарікань. Уже давно все потребує фарбування. Фарбував я доволі давно, і фарба тут чи зебра, чи ролос, я вже не пам'ятаю, але рама була ґрунтована, сіра ґрунтовка ще залишилась, ну і фарба протрималася більше 10 років, це треба вже пригадувати, скільки точно. Ця робота. Треба повирівнювати оці всі вираділі, які тримають борони, і заодно потрохи буду кліпати в зуби борін, бо вже як на погони. Трохи назбиралося деталі для кузні. Лапа. Одна борона погнута на німецький хрест. Так що кузня річ потрібна при такому ремонті. І так, початок є. Готова перша борона. Ну, вона була саме складніша, оскільки була погнута. Зуби поклепані. Отже, були такі. Стали такі. Ну, я не професійний коваль, але думаю, буде краще, ніж було. На черзі друга борона і так далі. По одному зубу розбирати. Цю я розбирав повністю, тут скільки треба було вирівнювати. А тут тільки, щоб не розбирати повністю, хоча є також деякі планки, які треба повністю зняти і вирівняти. А так загалом, ну, ці борони вже не раз були гнуті і рівняні.
Фарбування культиватора, приміщення майстерні, поки що погрунтували. І вже циліндр та колеса пофарбовані фарбою. Залізо, поки гаряче. Щоб хто кувалду подарував. Ось так просувається процес ремонту культиватора КПС-4. Пофарбував борони. І так далі. От якраз погрунтовані поводки борін. Це вже буду фарбувати в синій колір.
І на черзі також інші деталі. Доводиться фарбувати в гаражі. На вулиці сніжок, мороз. Але робота поволі просувається вперед.